У Росії солдат розстріляв трьох бійців і втік зі зброєю. В одній з військових частин в Білогорську Амурської області, РФ, солдат-строковик на планових стрільбах застрелив двох військовослужбовців і офіцера, після чого втік зі зброєю, повідомляється на офіційному сайті міста. На стрільбищі військовослужбовець розстріляв двох бійців і офіцера. Ще одного військовослужбовця поранив, він знаходиться зараз в госпіталі, йдеться в повідомленні. Стрілок зі зброєю втік з території полігону, на даний час він знаходиться в розшуку. Він озброєний автоматом з декількома ріжками патронів. За попередньою інформацією, військовослужбовець, єфрейтор Абдулахада Гасан Омарович 1994 року народження, уродженець Республіки Дагестан. У Міністерстві оборони РФ уточнили, що в результаті події офіцер і двоє військовослужбовців отримали смертельні поранення, ще двоє військовослужбовців госпіталізовані. Серед ймовірних причин того, що сталося, розглядаються всі версії, включаючи нервовий зрив у військовослужбовця, цитує Інтерфакс заяву військового відомства. Нагадаємо, що в Республіці РФ Північна Осетія невідомі здійснили збройний напад на пост поліції, в результаті троє силовиків отримали поранення. За матеріалами сайту News.com.